відводь. І без лисенького ми б не мали нічого. That's instrument. І that's instrument. Ну, то, що завжди труван, то не є автентичний трубанський репертуар. То є Василь Ємець. І чудовий твір. Написано для бандура. Не тільки бандура, але сучасніше, як нашого Ройкатарський, так званий Отманський бандура, що має повний басил. Так що, Версальський ковзи, що це за інструмент? Давай поміжу. Я починаю. Що сказав? А що? Війна скінчився. Що, буде танці? Буде танці. А чому буде танці? Бо ми воюємо за правду. І якщо правда є з тобою, тоді Бог є з тобою. І якщо Бог є з тобою, Він може дати кожен так званий утішитель, щоб нам не було страшно. Роби добрі справи, так? Роби з любов'ю. Допоможи захистити батьківщину кожному, і вам не буде так страшно. Вірте мене, ми йдемо на фронт. Так кажуть, вже не може контролювати сьогодні, звичайно, бо ракети зараз летали з Росії і будуть нам у Білгородку бомбувати. Кажуть, нема проблеми, ми чули бух-бух, ціла авто поїхали. Але нам не було страшно. Чому? Бо ми йдемо відверто захистити державу по-своєму, так? З нашої збройної сили, так званої кобзарської зброї, так? Ось наш арсенал. Я вважаю, що це є серйозним захистом. Так що це танці Версай. Що плаче, що інструментати.
Exultate seraphim, consolate perpetuum.